Чи є різниця між звичайними порошками та з позначкою «Еко»? І чи дійсно дитячі порошки безпечні? Відповіді на всі ці запитання просто зараз. Чи є відмінність між фосфатами та фосфонатами? До 3-4 діб всі ці речовини вони містяться і вони потрапляють безпосередньо в нашу шкіру і через шкіру потрапляють до нашого організму. Яким пральним засобам віддати перевагу? Порошковим чи гелевим? Во-первых, вони швидше розтворюються в воді і намного ефективніше при низьких циклах стирки белья. Чого не має бути у складі екопорошків? Запрещено використання етилендіамін тетрауксусної кислоти. Що таке алергія на пральні засоби, знає сім'я Сержевських. На цей недуг тут страждають всі. Тож, аби зайвий раз не відчувати дискомфорту, мама Людмила уважно вивчала етикетку пральних засобів. Шукала безфосфатні. Та й це виявилося марним, бо ж покраснення та висипання продовжувалися, аж поки не спробували пральний засіб, який порадили знайомі. Нам порекомендували именно органіку эту, і поэтому мы уже пользуемся этими органическими. Ну, в последнее время, конечно, я ни у кого не наблюдала сыпи. Эта продукция не содержит хлор, аммиак и фосфаты. А детская – это чистая органика, тут и подавно этого нет. Здесь нет таких едких компонентов. Даже вот когда нюхаешь его на запах, нет такого едкого запаха. Хімічно синтезовані сполуки, які прибирають плями, або ж скорочено пар, є у складі усіх пральних засобів. Саме вони не дають забрудненням повернутися на тканину і добре розчиняють їх у воді. Під час вибору прального засобу експерти радять звернути увагу і на наявність фосфатів або ж сульфатів. Основне завдання цих компонентів – пом'якшувати жорстку воду. Але тут же питання в іншому – кількість цих речовин у складі. Більшість таких країн, як Канада, Італія, Німеччина, взагалі відмовилися від пральних порошків з ними. Україна ж поки що лишень внесла правки до технічного регламенту синтетичних мийних засобів, які зменшують у 60 разів використання фосфатів. Але, як виявилося, більшість виробників ігнорують регламент. Хімічний склад повинен бути якомога меншим. Чим менша кількість компонентів, тим краще. Можуть бути фосфати, фосфонати, в кількості не більше 1%, можуть бути поверхнево-активні речовини, можуть бути також кисневмісні відбілювачі, от піногасники, які також входять для того, щоб не здіймати таку піну. От це основа, яка повинна бути. Оптично-активні відбілювачі, які здійснюють візуальний обман того, що нібито нашим очам здається, що така білизна, вона є яркого вираженого білого кольору. Хлор, силікати, бор, аміак – цього не повинно бути. Якщо ж у складі побачили замість фосфатів фосфонати, знайте, це одне і те ж саме. Єдина відмінність – структура хімічної речовини. А от їх перевищення разом з поверхнево-активними речовинами призводить до небезпечної суміші, каже експерт. Вся ця хімія, вона залишається в нашому одязі. І навіть по дослідженням, навіть десятикратне ополіскування такого одягу, воно не дозволяє звільнити цей наш одяг, наші речі від всієї цієї хімії. Безпосередньо ми його одіваємо на себе, от, і потім довгий час, там, до 3-4 діб, всі ці речовини вони містяться, і вони потрапляють безпосередньо в нашу шкіру, і через шкіру потрапляють до нашого організму. 1 грам фосфатів призводить до росту 8-10 кілограм синьо-зелених водоростей. Є на сьогоднішній день альтернативи фосфатам, це є цеоліти. Є різного роду інші хімічні речовини, які не призводять до забруднення навколишнього середовища і до росту саме цих синьо-зелених водоростей. Ензими – ще одна складова пральних порошків. Засоби з ензимами добре перуть плями білкового походження. Однак такі порошки не можна застосовувати для речей шовку та бавовни. Адже він руйнує натуральні тканини. Прати речі з ензимами краще за температури до 40 градусів. Це можна вважати як елементи, які надають кольору нашій білизні, але насправді, якщо ми уважно подивимося, то вони, в принципі, вони такі залишаються. І дуже рідко, коли можна бачити, що вони якось розчиняються, десь вони діваються. Ні, вони просто так, як є, вони такі виходять із водою, особливо, коли це стосується безпосередньо ручного прання. А от у дерматологів своя позиція щодо пральних порошків.
Найкраще вибирати порошок, який або буде без запаху, такий є насправді, або запах якийсь так мінімальний і він не подразнюючий. Також краще буде, якщо пральний порошок буде однорідного кольору, більш-менш прозорий, але хоча б не різнокольоровий. Рідкі порошки останнім часом завоювали прихильність господинь. Такі засоби містять в рази більше активних елементів і можуть бути досить економними, незважаючи на високу вартість. Також у більшості в складі є ще й кондиціонер, який пом'якшує тканину. Вибираючи такий засіб, слід насамперед звернути увагу на відсоток води. Її має бути не більше 20%, а от 80% – це активні речовини, при низькій концентрації яких порошок буде виробляти недостатньо піни і буде неефективним під час прання сильно забруднених речей. Людський контакт із гелеподібним засобом він є більш безпечним за рахунок того, що коли порошок, порошкоподібна форма синтетичного мийного засобу використовується нами, то коли ми насипаємо, безпосередньо невидимі частинки пилу, вони здіймаються в повітря і ми це все вдихаємо. Ще одна категорія пральних засобів – дитячі порошки. За словами експертів, недобросовісні виробники можуть маніпулювати підсвідомістю. Насправді ж, до складу додавати ті ж самі фосфати, норма яких перевищується в рази. Спробуємо розібратися у популярних зразках. Сульфати більше 30%, про які ми говорили, яких не повинно бути. Киснемісні вибілювачі від 5 до 15%, аніонні поверхнево-активні речовини від 5 до 15%, карбонати від 5 до 15%, силікати 5-15%. Даний склад, він, скажімо так, він ніяк не може відповідати пральному засобу для прання дитячої білизни. В даному пральному засобі склад йде від 15 до 30% карбонат натрію. Тобто я хочу сказати, що карбонат натрію – це також не є панацея, тому що це каустична сода. От сульфат натрію від 5 до 15% мило. От це нормально. Даний пральний засіб, він також не є такої належної якості, яка б дозволяла б використовувати його для прання дитячої білизни. Екологічно чисті пральні засоби теж на сьогодні стають дуже популярними. У складі цих порошків відсутні фосфати, а їхню дію виконують комплексоутворювачі, які зв'язують іони жорсткості, що знаходяться у воді. Екопорошки позначаються ось такими знаками відповідності. Вот такой. Это говорит о том, что комплексообразователи в составе данного средства экологически безопасны. Запрещено использование этилендиамин тетрауксусной кислоты солей трилон А, трилон Б. А ось на цьому підприємстві виготовляють два види екологічно пральних порошків – сипучі та рідкі. Найбільшим успіхом користуються рідкі порошки, каже директор компанії. І зазначає, різниця у дії цих порошків є. І ті мають право місце бути, і вони великолепно справляються з потребительськими качествами. Просто жидкі средства намного удобнее в використанні. Во-первых, вони швидше розтворюються в воді і намного ефективнее при низьких циклах стирки белья. Якщо у вас будуть якісь дуже сильні загрязнення, то концентрацію моющого средства намного легче создать при помощи сухого стирального порошка, так как там больше активных веществ непосредственно в весовой массе, нежели в жидком. А от де точно можна придбати пральні засоби на будь-який смак та гаманець, так це стихійні ринки. От я дивлюся, ви купуєте засоби хімічні? Я у них постоянно покупаю, много лет. Мені дуже устраивает качество, которое они обеспечивают. Поради порадами, а як щодо сертифікації? Чи хоч якісь документи є на цей товар? Це вже питання до нашої хазяйки. Хочу подивитися, ознайомитися зі складом. Хочу знати, чи пройшла сертифікацію ця продукція в Україні. От, скажімо так, де я можу ознайомитися з цією інформацією? В інтернеті. Ну, є на сайтах лишає, то є. Вся інформація. Да. Пральний засіб, належно якості, він не може бути дешевий. А що таке контрабандна продукція? Це продукція, яка не пройшла процедуру сертифікації, мається на увазі на митниці. От, із неї не сплачені податки. Це перше. По-друге, будь-яка продукція такого роду, вона повинна проходити сертифікацію, стандартизацію в національних органах. От, і на таку продукцію повинні видавати сертифікати якості.
З вами була програма «Якісне життя». Обирайте правильно та безпечно. Побачимось!